краєвиди Західної України та рідного Запоріжжя, поле жовтих соняхів та грона червоної калини і наш, український Крим. Усе це художник Вадим Мітков закарбовує на уламках ворожих ракет. Може прийти щось з Хортиці, якийсь краєвид. Ось із-під пензля митця виходить черговий сюжет. Тут усе, чим жила Україна до 24 лютого. Безхмарне небо, затишна домівка та стежка додому. Такі малюнки на шматках металу, ніби уривки чиїхось спогадів, каже автор. Навіть маленькі уламки, як на мене, це як уламок якогось спогаду, якогось настрою. От це можливість на уламок покласти щось добре, позитивне. Перед тим, як взятися за пензлі, художник зачищає та ґрунтує уламок. Пише спеціальними акриловими фарбами, що не вигорають на сонці. Готовий виріб покриває лаком. Вадим каже, коли сідає за роботу, ще не знає, що писатиме. Сюжет та тематику малюнку підказує сам шматок металу. Це даже дивовижне для мене було заняття таке. Тому що на глазах, очах рождалось і сюжет, і почуття, все це разом давало якийсь щось нове таке. Серед робіт художника є ось такі двосторонні. Це ніби картини з двох різних світів. З одного боку тут мальовничі мирні краєвиди, а з іншого – війна. Вадим розповідає, таким видом творчості займається нещодавно. Перетворити шматки ворожого металу на якісь символічні речі попросили військові. Потім ці вироби виставлять на аукціоні, а за виручені кошти планують придбати необхідне обладнання. Це і надихає. І мене, і їх, вони були дуже раді побачити і здивовані, що таке можна з уламками зробити. І їм тепліше, і мені це важливо. Участь у благодійних заходах Вадим бере не вперше. Навесні разом з іншими митцями долучився до виставки аукціону. Зараз щотижня проводить безкоштовні майстер-класи для запоріжців. Каже, такі творчі заняття – це можливість психологічно підтримати людей. Ці майстер-класи, вони дають і зігрівають одне одного, ми нам тепло дають від людей, від взаємодії з людьми. Окрім цього, кожен учасник може задонатити кошти на підтримку військового шпиталю. Самим учасникам майстер-класу такі уроки з живопису до вподоби. Подобається, що всі збираються люди, всі різні, і у кожного щось можна поспілкуватися, подивитися і надихнутися. Взагалі, все так здорово. Подобається, тому що завжди узнаєш щось нове, нові техніки. Потом в коллективе всегда получается как-то лучше. Сам художник зізнається, після перемоги хотів би долучитися до повоєнної відбудови. Зокрема, має намір допомагати відновлювати зруйновану архітектуру. Даяна Левченко, Інна Гугой, Ігор Воробій. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.